Париж часто називають музеєм просто неба, а вулицю Крем'є – його наймальовничішим місцем. Ця старовинна вуличка з кольоровими будинками і вазонами з живими квітами щодня приваблює безліч туристів. Але нещодавно мешканці цієї вулиці звернулися до влади з вимогою огородити її брамою з обох боків. Так вони хочуть захистити себе від користувачів Інстаграму, які обрали Крем'є постійним місцем для фото. Люди жаліються, що під їхніми вікнами весь час проходять масштабні вечірки, флешмоби, шум і музика не стихають навіть вночі. Інстаграмери знімаються у позах йоги прямо біля дверей приватних будинків. А дехто приносить із собою реквізит – від окулярів до спідньої білизни. Красу оцінюють серцем, а не лайками –